Життя – це не вокзал, це не прийшов-пішов, і так ніколи не буде. Життя – це світла, широка, гарна дорога до мрії. От мрію вибудуйте і до неї по цій світлій дорозі, не звертаючи нікуди, прямо і йдіть, і все у вас буде добре. Щоб ця хвилинка була такою, що все, що я скажу, вбулося. Мені дуже хочеться, щоб ви досягли того, чого самі так довго прагли. Вступили до вузів, які ви обрали. Дали ЗНО краще, ніж ви сподіваєтесь. Хочеться, щоб ви вибрали таке місце роботи, щоб працювалося вам там легко і з задоволенням. Хочеться, щоб ви зустріли свою половинку в житті і не впустили свій шанс. Але ще хочеться, щоб на шляху до великого успіху ви не втратили те цінне, що здобули в стінах нашої гімназії. Я зараз маю на увазі класну родину. Велику класну родину. За ці роки вона об'єднала батьків, дітей і вчителів. Стали, навчалися, мужніли, ставали розумнішими, самостійнішими. В цій родині ви зустріли вірних друзів. Звісно, були сльози, були хвилини розпачу, але вони зробили вас сильнішими. І тепер ви готові до будь-яких труднощів. Отож, любі випускники, цінуйте друзів, шануйте батьків. Будьте вдячні всім тим, хто за вас турбується. І хай вам щастить! Усьому.